Вас вітає аматорський хоровий колектив «Українські передзвони». Причиною сьогоднішнього нашого концерту, вірніше сказати, циклу наших концертів, тому що ми робимо на даний концерт в церкві на Андрулеї і будемо давати ще в інших церквах. Так от причиною цих наших концертів є наш ювілей. І хоча цифра ця не дуже аж така велика, нам 4 роки, тим не менше, хіба справа в цифрі? Справа в тому, щоб свято наше вдалося. Свято не тільки для нас, а для вас всіх. Щоб ви забули про турботи і відпочили від роботи. Щоб ви, слухаючи українські пісні, чи то стародавні, народні, чи то сучасні, ви відчули себе в атмосфері рідного краю, рідної домівки. Thank you.
небесна, і дівочі оченята сливі. Цю неймовірну красу нашого краю описано в пісні «Любишко». І зараз вам заспіває Катерина Білянська і Зиновій Гірчик. Чи я ти?